До Нового року 3 тижні. У магазинах вже чимало святкового декору. Іграшки з блискітками, фігурки у червоних капелюшках, а ще скрізь на полицях символ прийдешнього року – тигр. Як із такого різноманіття обрати щось не лише гарне, а й актуальне, розбиралась наша Юлія Звягінцева. Гірлянди, казкові персонажі та блискучі вінки. У магазинах декор як для невеличких офісів, так і для просторих будинків. Свічник на стіл та гірлянди на вікна. Я, як і ви, вже почала готуватися до новорічних свят. Проте в магазині збагнула. Не знаю, як обрати не лише яскравий, але й актуальний декор. Тут вже знадобиться допомога спеціаліста. У вітальні прикрашена ялинка, а ще новорічні композиції. Декораторка Ольга Шмід вже готова до свят. Каже, цьогоріч, як і раніше, актуальні стандартні кольори, а це червоний, зелений та білий. Якщо люди більше придерживаються іменно символу року, то тоді, пожалуйста, вибирайте натуральні цвіта, це бежевий, білий, голубий, тобто всі цвіта природи. 2022 рік водяного тигра. За словами спеціалістів, він полюбляє натуральні матеріали. Прикрасити домівку можна композиціями з шишок, а ще квітами. Для декору радять обрати амариліс – зрізаний або штучний. Амариліс, нобіліс – це те, що має бути обов'язково в вашому домі. І в цьому році, щоб ви украшали свої дома, запах, аромат і настроєння Нового року вам гарантоване. Ще кімнату можна задекорувати однотонними гірляндами – казковими чи лісними персонажами. Популярніша цієї зими – сова. Мірові бренди, які по новогоднім ігрушкам, вони використовують всевозможні сови. От ви ставите сову, і вже вокруг цієї сови зав'язується історія, там і шишки, там і грибочки. Ціни на декор контрастні. Наприклад, гірлянди коштують від 100 до 1000 гривень. Усе залежить від довжини. М'які казкові персонажі та звірі під ялинку обійдуться у 200-300 гривень. А ось Великий Дід Мороз стане у 1500. Декор із натуральних матеріалів, а це шишки, зруби, та гілочки коштують від 100 до 500 гривень. Така сама вартість хендмейд свічників. Декор мого робочого місця став у 350 гривень. Не втрималась і придбала гірлянду, свічник та двох тваринок у новорічному вбранні. Юлія Звягінцева, Євген Шпак. Деталі.